Всім доброго дня. Сьогодні у нас на продажі Tesla Model S 18-го року. Ось на шикарній комплектації, на чорній алькантарці, на гарних дисках. В автомобілі нічого не бракує. Автомобілі повністю все справне. Процесор Intel. Всі функції повністю справні. Є зарядка, електрокришка багажника. Все-все, всі ручки. Ну, тобто, зауважень по машині, в принципі, немає. Є, звісно, якісь сліди використання. Автомобіль не новий, автомобіль не з салону. Ось є десь подряпинки. Лобове, до речі, замінили. Лобове було оригінальне, але були вже тріщинки і січки, тому замінили. Ось. Дуже потужне, дуже динамічний автомобіль. Батарея збережена, не деградована, проїжджає своїх 450, я думаю, сміло. Ну, по крайній мірі, в Київ нам вистачає без проблем. І по Києву також. Ну, 400, я думаю, точно буде, якщо ще їхати так нормально. Салончик показую. Чорний шкіряний, алькантарка, панорама. Все присутнє повністю. Кого цікавить, звертайтесь, пишіть, дзвоніть. Торгуємось. Ось ціна вказана буде. І, звісно, торгуємо. Торги ніхто не відміняв. Всім гарного дня.